І тим часом Володимира Зеленського запросили виступити на одній з найбільших сесій Європарламенту. Про це пише Інтерфакс з посиланням на прес-службу президента України. І заступник керівника Офісу президента Ігор Жовква провів телефонну розмову з керівником кабінету президента Європарламенту Алессандро Кіокетті і подякував за це запрошення. І на Рівненському полігоні, нагадаю, зараз проходять навчання за «Метіль-2022». Там військові вчаться використовувати протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» і гранатомати «Лоу», які їм надали країни-партнери США і Великобританія. Сучасні модернізовані танки також задіяні на навчаннях, де покращена система керування зброєю, покращені силові установки і інші показники. Ці нові танки дозволяють ефективно виконувати бойові завдання вдень і вночі. І напередодні президент зустрічався з військовими на Донеччині. В Маріуполі він вручив військовослужбовцям державні нагороди і включився у марафон до Дня єдності. Розказав про те, як військові готуються до ймовірного нападу Росії. Максимально готуємось. Тож дякую нашим дипломатам. Сьогодні тут представники багатьох країн, до речі, послів, які не виїхали з нашої держави, а які підтримують Україну, які підтримують обороноздатність нашої армії. Це також, і перш за все, окрім міцності наших кадрів, наших військових, дуже важлива обороноздатність нашої армії. Сьогодні були прекрасні військові навчання, випробування засобів, сил, і дійсно показали високий рівень. Я думаю, що важливо, щоб цей рівень бачили всі ті, хто навіть не збирається, а навіть тільки думає про те, щоб піти в наступ на незалежну Україну.